Доброго вечора. Ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. З нового навчального року вартість навчання за контрактом формуватимуть по-новому. Що це за спеціальності та як відтепер встановлюють плату за навчання? У Городку започаткували лавандовий проєкт. Що це таке і який очікують результат? На Поділлі, ймовірно, існувала ще одна фортеця. Що віднайшли дослідники? На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано ще один летальний випадок від COVID-19. Це 65-річна пацієнтка із Старокостянтинівського району, яка була на лікуванні у Старокостянтинівській центральній районній лікарні. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1082 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 910 осіб та зафіксовано 24 летальних випадки. Найбільше випадків зареєстровано у Дунаєвецькому районі – 200, у Кам'янці-Подільському – 159, у Старокостянтинівському районі – 150 хворих на COVID-19. Не зафіксовано хворих на коронавірусну інфекцію у Віньковецькому та Новоушицькому районах. З нового навчального року вартість навчання за контрактом для 38 спеціальностей формуватимуть по-новому. Про це розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Що це за спеціальності та як відтепер встановлюють плату за навчання, дізнавалися знімальна група Суспільного. Подробиці далі. З 2020 року впроваджується індикативна, тобто мінімальна собівартість контрактного навчання у вищих навчальних закладах. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля пояснив, що це за нововведення. Урядом України було прийнято постанову про індикативну ціну, і вона говорить про те, що з цього року вартість контрактника не може бути меншою за вартість навчання студента на бюджетній формі навчання – це ціна, яка є таким, ну, скажімо, індикатором для того, щоб формувати на основі її ціни для заплату за навчання на певних спеціальностях. Індикативна вартість навчання не може перевищувати 3 середніх зарплат людей у регіоні, додає Олег Фасоля. По різних вузах може бути різне зростання в залежності від того, який вуз, яку виставляв вартість навчання за контрактом. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії не відбулося зростання вартості навчання через те, що в них і до того вартість контрактної форми відповідала собівартості, роз'яснює ректорка академії Інна Шоробура. У нас, якщо подивитися на весь спектр, то ця індикативна ціна лише стосується магістратура менеджмент. Єдине, в нас більше спеціальності, які є, це гуманітарні спеціальності, це педагогічні спеціальності. На сьогодні ці педагогічні спеціальності, вони не входять в цю індикативну ціну. Ректор Хмельницького університету управління та права Олег Омельчук каже, що у них також не піднялась вартість навчання. У нас в університеті є 3 спеціальності, які підпадають під індикативну вартість. Це право, це фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент. Вона нас і так попередні роки становила ту суму, яка на сьогоднішній день поглинається індикативною вартістю. Ректор додає, що вбачає позитив у впровадженні такого розрахунку вартості навчання. Це дає можливість конкурувати з іншими вищими навчальними закладами на належному рівні. Олег Фасоля пояснив, що у вартість навчання контрактника входить оплата праці викладачів, методичних та технічних матеріалів та комунальні послуги. Склалася така тенденція в Україні, що вищі навчальні заклади формують вартість на навчання контрактників, яка є значно нижчою, ніж вартість навчання студентів, які навчаються за бюджетним замовленням. Це призводить до того, що частину витрат навчання контрактників здійснюють за рахунок тих коштів, які передбачені бюджетами там державним чи відповідно обласним. Вищі навчальні заклади свідомо намагаються зменшити вартість навчання шляхом залучення викладачів нижчої кваліфікації, бо їм треба менше платити. І це призводить до зниження якості навчання.
Таку ціну встановлюють для спеціальностей, які є найбільш популярними серед випускників. Їх 38. У 2020 році мінімальна вартість навчання за контрактом складатиме 60% від держфінансування на одного студента вишу. У 2021-му – 70%, а у 2022-му – 80%, додає Олег Фасоля. Це стосується тих спеціальностей, які не мають достатньої кількості вільних вакансій на ринку праці. Це спеціальності, перш за все, право. Це економічні спеціальності, це спеціальності менеджмент. На ті спеціальності, які є вкрай затребуваними на ринку праці, на цей момент вартість індикативного навчання не поширюється. Катерина Шевчук, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Проєкт «Лавандова городочина» започаткували та розвивають жителі городка Ольга Слободянюк та Наталія Вовнянко. Жінки організувалися і разом вирощують лаванду та виготовляють із неї різні вироби. Кажуть, хочуть зробити лаванду візитівкою городка. Що для цього роблять, дізнавалась Леся Боровець. Подробиці далі у сюжеті. Ідея масово вирощувати лаванду з'явилася у Ольги Слободянюк 3 роки тому. Каже, поділилася нею зі своєю подругою Наталею Вовнянко. Та її підтримала. У мене така виникла ідея, щоб створити такий проєкт в місті, щоб це було як ідея міста. Розвивати цей проєкт і щоб посадили поле. Лаванда – це, ну, можна сказати, моя любов. Тому що я її дуже любила, цю квітку. Вона була в мене посаджена вдома. І я давно мріяла про те, щоб в місті було таке якесь невеличке поле. Лаванда – квітка своєрідним запахом, яка має заспокійливу дію, та з неї можна багато чого створювати, каже Ольга Слободянюк. Додає, існує багато сортів лаванди, і вона невибаглива в догляді. Одна раніше зацвітає, друга пізніше. І в кольорах вона відрізняється, і в більша-менша. В себе на городі я півгороду засадила лавандою, це позаминулому році, десь біля 150 кущів. Так що вже, і вона вже така, вже майже 3 роки, вже були навіть фотосесії в нас перші на цьому такому міні-городі з лаванди. З лаванди створюють різноманітні віночки для декору, букети, ікібани, аромасашети, ароматичні подушки, декорують нею подарунки, додають у свічки й мило, використовують у косметології, розповідає Наталя Вовнянко. А ще готують випічку та каву з лавандою. Оля теж підтримала дуже цю ідею вдома, макітрі. Вона змолола насіння. І ми зараз пропонуємо нашим відвідувачам каву із лаванди, з такою родзинкою. Крім кави, ще робимо тістечки дня. Просто додаємо насіння до різних кексів, до пирогів. Дуже віддає запах кави, кава з лавандою. А потім вже в кінці от відчувається це післясмак такий лавандовий. Також з лаванди варить варення, каже Наталя Вовнянко. А цьогоріч вирішили виготовити косметичну лавандову олію. Самі квіти ріжуться, з'єднуються з хорошої якості оливковою олією, потім воно стоїться на сонці деякий час і 2 місяці настоїться в темному і сухому місці. Потім проціжується, розливається вже по ємкості. Аби лавандовий бренд став візитівкою городочини, дівчата відкрили крамничку-майстерню для популяризації лаванди. У ній все у стилі Провансу, каже Наталя Вовнянко. У нас є зараз багато текстилю з лаванди, рушнички, кухоні, скатертини, посуд ми шукаємо з лавандою, потім там бутилки для олії з лавандою шукаємо. Ну, потім все таке більш кольорові, такі гамі, фіолетово-розово-лавандове. Ми шукаємо різні ідеї і, ви знаєте, мабуть, кожен день у нас щось нове з'являється. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ідею з лавандовим полем у городку місцева влада підтримала, каже виконуюча повноваження міського голови городка, секретар міської ради Олена Гріх. Додає, у лютому цього року подали проєкт по вирощуванню лаванди як лікарської рослини на Хмельницьку обласну раду для співфінансування. У зв'язку з карантином, то поки кошти не виділені, а ми готові були як міська рада співфінансувати. Якщо б кошти були виділені, якби ми виграли цей проект, то міська рада долучилася б 10%. Ми по можливості ми допомагаємо людьми, наприклад. Ходимо ми самі сапати, полоти, стригти все, що потрібно. Комунальну техніку за потреби так само надаємо, тракторець, фотон, тому що там трудоміський процес. Це дійсно гарно, і ця крамничка, воно дійсно окрасою міста є, там дуже багато відвідувачів.
Митницю 16 століття представили дослідники Державного історико-культурного заповідника «Межибіж». Про це кореспондентам Суспільного розповів старший науковий співробітник музею Сергій Войтко. За його словами, на Поділлі була ще одна фортеця, до якої з'їжджалися купці з різних країн. Подробиці далі у сюжеті Тетяни Ворожцової. Це перша зала історичного музею. Тут представлена і археологія найдавнішого часу, і період литовський, і польський, період синявських і черторийських. Був у нас тут ще один замок, 2,5 кілометри звідси від нас, між селами Ставниця і Головчинці. Називався він Ракочі. Назва походить від того, що там було поселення Раковець або Раківці. Будували його, скоріш за все, синявські. Там знайшли печатку, оригінал Рафаїла Синявського. Татари в 1566 році його зруйнували, синявський напад відбили, ця фортеця вистояла, а там руйнація. Взяли вони його взимку, тоді, коли навколо позамерзала вода, замерзло болото. Замок був добре укріплений квадратної форми мурами з баштами на кутах. І цікавий він тим, що була там митниця, розповідає Сергій Войтко. То була митниця, комора. Там досмотри проходили, мито сплачували. Одночасно там існували торгові ряди, відбувалася і торгівля. Купцям, якщо вони їхали далі, за їхнім бажанням, за відповідну плату надавалася охорона. Багато цікавих речей там знайдено археологами, додає Сергій Войтко. Є фрагменти розірваних гармат, зброї. Фрагменти гармат датовані теж 1566 роком, тим же роком, коли було взято татарами цю фортецю. Є представлено тут і фрагменти фаянсового посуду турецького, є гудзики, є прикраси, різні речі. Але, окрім цього всього, там знайшли ще велику кількість монет різних країн. І це є підтвердженням того, що дійсно була митниця, тому що тоді купці, коли їхали, вони мали право сплачувати мито тими грішми, з якої країни вони приїхали. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.